Пожежа у кіоску з піротехнікою. 22 грудня близько 6 години вечора сталася пожежа на 7-й станції Великого фонтану. Вогонь спалахнув у торговому ряду у рундуці з петардами та фейерверками, після чого перекинувся на сусідні павільйони. Із загорянням боролися 8 одиниць спецтехніки та 30 рятувальників. За словами ДСНСників, у результаті інциденту було знищено 4 кіоски, а також 7 пошкоджено. Загиблих та постраждалих немає. Загальна кількість збитків, а також причина пожежі встановлюється.